вітання на годиннику 17. Саме час для новин на Суспільному Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Вищий антикорупційний суд відпустив під заставу у 1,5 мільйона гривень заступника директора Одеського припортового заводу. Він, серед інших, підозрюється у розтраті 93 мільйонів гривень. Це журналістам Суспільного підтвердила прес-секретарка спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Пастелюк. Підозрюваний також зобов'язаний носити електронний браслет, не має права відлучатися за межі Одеси, міста Южне, Лиманського району Одеської області без дозволу слідчого, прокурора або суду. Також повідомляти їх про зміну місця проживання, роботи, утримуватися від спілкування з іншими підозрюваними та свідками в цьому кримінальному провадженні, здати на зберігання паспорт для виїзду за кордон. Зазначимо, детективи НАБУ за участі САП повідомили про підозру також іншим людям. Довіреній особі народного депутата 8-го скликання, власнику компанії-нерезидента та начальнику одного з відділів Одеського припортового заводу. Про це розповів прес-секретар Одеського територіального управління Національного антикорупційного бюро України Ростислав Доброжур. Слідство встановило, що довірена особа народного депутата України 8-го скликання організувала схему, за якою Одеський припортовий завод продавав мінеральні добрива наперед визначеній компанії за цінами нижчими від ринкових. В подальшому ця компанія перепродавала товар іноземним компаніям з реального сектору економіки за конкурентними цінами. Однак фізичне постачання забезпечував цим компаніям Одеський припортовий завод. Схема діяла впродовж березня-грудня 2015 року. До її реалізації було залучено посадові особи Одеського припортового заводу. І внаслідок таких протиправних дій Одеський припортовий завод не отримав дохід близько більше ніж 93 мільйони гривень. Зазначимо, у прес-службі Одеського припортового заводу коментувати ситуацію нашим кореспондентам відмовилися. Наразі ми намагаємося отримати коментарі затриманих або їхніх адвокатів з приводу оголошення їм підозри. Особисте зобов'язання строком на 60 днів. Таку міру запобіжного заходу обрали Наталі Долінській, виховательниці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у Малиновському районі Одеси, який раніше мав назву «Світанок». Жінку підозрюють у невиконанні професійних обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх. Детальніше у нашому сюжеті. На засіданні підозрювана вихователька Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у Малиновському районі Одеси Наталя Долінська була присутня без захисника. У залі суду жінка заявила, що адвокат їй не потрібен, адже вона може захистити себе сама. Я ніколи нікого не бачила. Я дітей завжди любила, чи працювала з дітей з вірою. І ніхто там не здивався, а ці діти, що вони творили, я не бала на це. Просто ні слова. Мене теж обокрали, там гроші вкрали у мене. Потом они брехали, что они ничего не брали. Еще послушала, было 10 по 9, их брехнул, потому что они рассказывали. Прокурорка у справі Меланія Корчева просила суд проводити засідання у закритому режимі, адже розповіла, у справі можуть лунати питання стосовно життя неповнолітніх дітей. Це клопотання суддя Олег Крижановський задовольнив. За майже 40 хвилин очікування слідчий суддя виніс рішення – обрати Наталі Долінській міру запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання строком на 2 місяці. Ми зверталися саме з цим клопотанням, воно було задоволено, тому ми згодні з тим, що суд обрав відносно одного з вихователів закладу запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Слідчий суддя зобов'язує особу з'являтися за першим викликом до прокурора, слідчого судді та суду, а також виконувати у даному випадку два обов'язки, передбачені частиною 5 статті 194 Кримінально-процесуального кодексу України. У даному випадку це не відлучатися з населеного пункту, в якому проживає особа, без дозволу слідчого прокурора, слідчого судді та суду. І другий обов'язок – це повідомляти слідчого прокурора та суд про зміну свого місця проживання. Відсьогодні за тим, чи дотримується 44-річна Наталя Долінська особистого зобов'язання, слідкуватимуть співробітники Малиновського відділу поліції в Одеській області. Ксенія Процепова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Нагадаємо, 2 березня двом вихователям Центру соціально-психологічної реабілітації дітей повідомили про підозру у невиконанні професійних обов'язків. Правоохоронці встановили, що вони не змогли захистити дітей від фізичного та психологічного насильства співробітників охоронної фірми «Центр», один з працівників якої, а саме Микола Дмитрук, 7 лютого отримав вирок 2 роки умовно. За версією слідства, в кінці липня минулого року вихованці закладу «Дівчина 2006 року народження» і «Хлопець на 2 роки молодший» вступили в статтєві
миттєвий контакт з використанням презерватива. Микола Дмитрук, погрожуючи електрошокером, примусив підлітків жувати використаний презерватив і бив їх ременем. Нагадаємо, раніше громадська діячка Зоя Мельник заявила про знущання у закладі, який раніше називався «Світанок». Зокрема, у цьому вона обвинувачувала представників приватного охоронного агентства «Центр», яке співпрацює з закладом. За словами Зої Мельник, діти розповідали їй про неодноразові побиття та знущання від охорони. Даже сотрудники полиции не имеют права опрашивать или допрашивать детей без психолога или без родителей или без органа опеки. А тут как бы охранники приезжают, избивают, наказывают, воспитывают. Вот. И это, естественно, это не закон, это преступление. На двох осіб розрахований медичний пункт Одеського залізничного вокзалу. Це ізолятор на випадок виявлення хворого на коронавірус. Про це журналістам Суспільного повідомила завідувачка медпункту Наталя Капуш. Лікарі забезпечені протичумними костюмами, а пацієнти – дезінфікуючими засобами. Наші кореспонденти відвідали ізолятор на залізничному вокзалі. Більше про його роботу у період захворюваності на коронавірус COVID-2019 – далі у сюжеті. Ізолятор у медпункті Одеського залізничного вокзалу розрахований на двох осіб. Кімната оснащена бактерицидною лампою, дезінфікуючими засобами, спиртовими антисептиками та медичними масками. Також для транспортування ізольованого швидкою допомогою передбачений окремий вихід. Як проходять перевірки серед пасажирів, розповіла завідувачка медичним пунктом вокзалу Наталія Капуш. На сьогоднішній день так, ми збираємо анамнез. Тобто анамнез – це опрос. Тобто ми повинні знати, чи людина була туристом, чи вона виїжджала за межі України, подорожувала по странам Європи, Китаю, так? Чи хтось з її оточення був за кордоном і в частності в Юхані, так? І зараз вже в Європі. Тобто це питаємо, потім збираємо клінічні дані, так? І вже залежно від того, що ми отримали, ми вже робимо певні висновки. Лікарі медпункту для роботи з ізольованими мають оглядові рукавички, медичні маски та респіратори, окуляри, протичумні костюми та фартухи. Наталія каже, хворий може знаходитися у ізоляторі не більше години. Тут не має бути затримки, тому що все працює, засоби зв'язку в нас є, координація з відповідними службами в нас є. Тобто, якщо тільки поступає хворий з підозрою, ми по схемі оповіщуємо, викликаємо швидку і хворий ізолюється. Далі транспортується в інфекційне відділення лікарні інфекційне. Наразі з працівниками «Укрзалізниці» проводять тренінги на випадок виявлення підозри на коронавірус, каже директорка Центру охорони здоров'я «Укрзалізниці» Олена Єфименко. Предоставлені плакати Червоним хрестом, методичні рекомендації і роздрукована достатньо інформації, щоб можна було використати медичному працівнику і розуміти, що йому робити. Тим паче, що нічого нового практично, ніяких рекомендацій нових не розроблено. Це звичайна вірусна інфекція. Лише різниця є в тому, що вона нова і не вивчена. А вона нічим не відрізняється від попередніх штампів вірусної інфекції, з якими ми стикалися в попередні роки. Олександра Мельниченко, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса. Щоб не захворіти на коронавірус, у Міністерстві охорони здоров'я України радять не спілкуватися з тими, в кого підвищена температура, та триматися подалі від тих, хто кашляє. У медичних закладах рекомендують надягати маски. Також, щоб уберегтися від хвороби, треба частіше мити руки, не слід вживати сире м'ясо. У МОЗ попереджають – найбільш вразливі до коронавірусу люди зі зниженим імунітетом. Також у зоні ризику – люди старшого віку, медичні працівники та всі, хто має хронічні хвороби. Варто пам'ятати, симптоми коронавірусу схожі на грип. Нагадаємо, у грудні минулого року в китайському місті Ухань, провінція Хубей, був зареєстрований спалах пневмонії. Пізніше з'ясувалося, що причиною захворювання став раніше невідомий вид коронавірусу. Станом на 6 березня у світі зареєстровано 98 387 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції. З них 3383 – летальні. Одужало 55 441 людина. На Одещині триває ремонт дороги на ділянці від Балти до Подільська. Про це журналістам Суспільного повідомив керівник обласної державної адміністрації Максим Куци. Роботи на автошляху тривають з середини лютого. Зараз будівельники ремонтують ділянку дороги біля села Борщі. Відновлюють магістраль в рамках проєкту «Велике будівництво».
Підприємці Одеси взяли участь у всеукраїнській акції «Об'єднані прапором». Вимагали скасування законів 128 та 129, які, на думку учасників, знищать малий бізнес. В акції взяли участь 40 міст України. Подробиці – далі. Біля пам'ятника Дюку де Рішельє підприємці Одещини розгорнули два прапори із вимогами скасувати закони 128, 129 та мораторій закону 367. Цими законами передбачається введення в сферу торгівлі і послуг програмних реєстраторів розрахункових операцій електронних чеків та повернення покупцям грошей за незаконно виданий чек. У мене небольшой бізнес, всього-навсього один кіоск, і мені потрібно тримати логіста, комп'ютерщика, потрібно тримати бухгалтера, і бухгалтеру зараз, як виявляється, потрібен допомогник. Тому що от зараз, 2 марта у мене була перевірка, і просто штраф виписаний банально за те, що бухгалтер не встигла зробити повністю касу там за 3 місяці. Костянтин здає в оренду приміщення та реалізує взуття. Чоловік каже, що прийшов на акцію, бо вважає, що через закони 128 та 129 його бізнес зникне. Большое количество появится проверок, которые вот раньше не было. Сейчас, если снимут мораторий на проверки, то инспекция по труду, налоговая, потом санэпидемстанция, госпотребслужба. То есть такое количество служб, которые могут тебе прийти, тебя проверять, а соответственно это влечет за собой большие штрафы или же взятки. Прапори, які розгорнули учасники акції, повезуть у двох напрямках – на схід та на захід, розповів організатор акції Борис Емельдеш. Таким чином підприємці хочуть продемонструвати свою єдність. Нами виготовлені два флаги, які роз'їдуться по двом протиположним направленням – на восток і на запад. І ці флаги будуть путешествувати по всій країні і з'єднатися 26 марта під офісом президента, де у нас назначений всеукраїнський мітинг. За інформацією організаторів, на акції були присутні близько 50 людей. Валентин Блях, Олексій Мурашків. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 19-й. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!